Ну, ця качечка. Та пташка. Принцип дії. Майстер з Ніжина Сергій Святний показує іграшки, які привіз на виставку різьбярів. Виготовляє їх понад 30 років. Іграшка тому, що, по-перше, в мене діти. Розумієте, діти – це рушійна сила, потужна. Перший – це в мене син, потім донька. Для них треба було меблі робити, для них треба було якісь там іграшки. А цю ж саму качечку я зробив 30 років назад. Ну, 30 років. Це вже було придумано якось таке. А ще до того мені тесть розповідав, і тато мені розповідав про те, що робили деркачі. Деркачі – це дерев'яні народні іграшки, які видають звуки. З ними у давнину ходили колядувати. Ходили з деркачами якраз і колядували, і в страсні дні до страсних не дзвонили дзвони у піст. Це важливо. В храми запрошували тільки тоді, коли деркачами якимись. Григорій Василенко виготовляє іконостаси. На виставці представлені його роботи ніжинських святих. У мене ікони, значить, десь там 10 на 15, на 16 десь, мабуть, найбільше півтора метра. Теж пішла до церкви. Виготовляти ікони, каже, робота складна. Можна робити скриню чи щось на свій погляд, а там треба трошки канонів. Григорій розповідає, що під час роботи були і цікаві випадки. Зробив Ісуса, не почав робити, і почало крутити. Покидати жалко, і кончати вже це страшно. Я пішов до священників. Кажу, не можеш нас спалити. Каже, ні, рубати не можна, каже, ні в якому разу, тільки спали. Пішов до другого, каже, кончай. Пішов до третього, кончай. Получилося ще два проти одного. Прийшлося закінчувати. Закінчив, вирівнявся. На питання, якою була його найскладніша робота, оптимістично відповідає. Та, що впереді. Виставку різьбярів експонують у Чернігівському колегіумі. Загалом тут представлено 150 робіт від 12 майстрів. Це представники трьох шкіл Чернігівщини – Новгород-Сіверська, Ніжина та Чернігова. Ольга Баєва займається художньою керамікою. На виставку прийшла за натхненням та ідеями. Я прийшла підтримати майстрів по дереворізбленню, оскільки мені це цікаво, бо я також на своїх іграшках керамічних використовую деякі орнаменти. Експозиція приурочена до 30-річчя створення Чернігівського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Триватиме вона до кінця лютого.